Вітаю, з вами телеканал «Відкрити». Як завжди, оці порі новини. У студії для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середини цю годину – далі у випуску. Майже 18 мільярдів гривень – такий бюджет Дніпра на 2022 рік. Його затвердили депутати на черговій сесії міськради. Власні прибутки міста – майже 14,5 мільярдів. Серед основних витрат – гуманітарна сфера. На неї спрямують практично 6 мільярдів. Це на 800 мільйонів більше, ніж торік. На 700 мільйонів збільшилося і витрати на капітальне будівництво та благоустрій. Наступного року також зросте кошторис транспортного і житлово-комунального господарства міста. На 100 мільйонів більше отримає соцзахист. Порівняно з 2021-м, у 2022 році прибутки Дніпра збільшаться на 3 мільярди гривень. На фінансування транспорту ми направляємо порядка 1,5 мільярдів гривень, вірніше 1 мільярд 400 мільйонів. Це більше на 300 мільйонів, ніж в цьому році. Жилищное хозяйство, увеличение у нас финансирования идет на 670 миллионов, социальная сфера на 100 миллионов. Пенсіонери в Україні отримуватимуть більше. Мінімальна виплата за віком зросла на 80 гривень – з 1854 гривень до 1934. Розмір підвищення пенсії кожному пенсіонеру визначається в індивідуальному порядку, проте в середньому щомісячна виплата збільшилася на 200 гривень. На Дніпропетровщині на обліку 830 тисяч пенсіонерів. Їхні пенсії перерахують автоматично. Перший перерахунок, який стосувався, це підвищення мінімального розміру пенсії. Як я сказала, він у нас збільшився до 1934 гривень. Загалом такому перерахунку підлягало 78% загального контингенту області. Також змінився максимальний розмір пенсії з 18 540 гривень до 19 340 гривень. Збільшилася мінімальна пенсія шахтарям на 240 гривень. Вона складає 3 прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Сучасні меблі, мультимедійне обладнання, інтерактивні уроки, а ще затишна й тепла атмосфера. Покровський ліцей в Синельниківському районі реконструювали вперше за понад 40 років. Будівлю навчального закладу осучаснили комплексно і зовні, і всередині. Стильно оздоблені навчальні класи, зокрема кімнати учнів початкових класів, розписали яскравими малюнками. Впадають в око також коридори, актова і спортивна зали, а на перервах учні можуть пограти в настільні ігри та помалювати на стінах у спеціально облаштованих зонах. Для якісного навчання в нас все є. Для цього у нас обладнані повністю навчальні кабінети сучасними меблями. У нас отримано 24 нових мультимедійних комплекси. У нас є новітні навчальні кабінети хімії, фізики, математики, біології, географії. Я навчаюся в цій школі вже 11 рік. Колосальні, я би сказав, зміни. І мені здається, кожному, хто навчається в цій школі, стало набагато зручніше і приємніше навчатися, адже і освітлення набагато краще, і сама школа набагато приємніше стала. Радий, що у нас з'явились нові корт, баскетбольний, волейбольне і міні-футбольне поле. Я теж спортом займаюся, для мене це багато що значить. 800 дівчат та хлопчиків ходять до цієї школи, і після проведеного капітального ремонту для них школа стала цікавим учбовим простором. Для батьків це безпечний простір для учнів, вони не хвилюються і відправляють туди дітей. І дуже приємно, що після завершення таких змін, капітальних змін, учні з задоволенням ходять до оновленої школи. Ввечері 7 грудня на виїзді зі Слобожанського перекинулася фура. За попередньою інформацією, водій вантажівки, намагаючись уникнути зіткнення із зустрічним авто, з'їхав з дороги. Машина врізалася у дерево та завалилася на бік. На виклик приїхала поліція, проте їхню автівку теж винесло на узбіччя. На цій ділянці нещодавно був ремонт і траса поки що без розмітки, а тому зовсім не видно краю шляху. Аварія обійшлася без постраждалих.
А зранку до пункту призначення не доїхала маршрутка. Десь о 8:00 у Дніпрі бус провалився у відкритий дощоприймач. Сталося це на Донецькому шосе. 82-й автобус рухався в напрямку Кайдецького мосту в щільному транспортному потоці. На реєстраторі іншої автівки видно, що водій маршрутки вирішив пришвидшити рух і виїхав у праву смугу. Проте відкритий люк порушив плани. Маршрутку підкинула і вона втрапила заднім колесом у яму. Смерть під колесами. У Кривому Розі маршрутка збила пенсіонера. За словами очевидців, літній чоловік різко вибіг на зебру, коли водій почав рух після зупинки. Маршрутка протягнула пенсіонера приблизно 10 метрів. Від отриманих травм 72-річний пішохід помер на місці. Пожежа у середмісті Дніпра. 8 грудня вранці десь о 9:00 до служби порятунку надійшло повідомлення про займання автівки на проспекті Яворницького. Рятувальники приборкали вогонь менш ніж за 15 хвилин. Пожежа виникла в салоні Ополя, що знаходився на тимчасовій стоянці. Загиблих та постраждалих немає, але пошкоджено салон машини. Після гасіння у багажнику Ополя рятувальники знайшли закріплений автомат з дистанційним керуванням. Усе заради мільйонних переглядів. Коло користувачів TikTok з кожним днем шириться. Ця соцмережа є чи не найпопулярнішою у світі. За 3 роки її фоловерів стало втричі більше. Там зібрані мільйони роликів на різноманітні теми – від розважальних до наукових. Експерти запевняють, TikTok не лише для забавок. Там можна заробляти реальні гроші. Тож, хто такі тіктокери? Чому ця соцмережа така популярна? Та як заробити, знімаючи відео, дізнавалися наші журналісти. Софія Белікова – викладачка в університеті та за сумісництвом – тіктокерка. Вдень вона розповідає студентам про будівництво метрополітену, механіку ґрунтів та інженерну геологію. А ввечері знімає гумористичні відео про роботу викладача. Її відео збирають мільйони переглядів та сотні тисяч лайків. Знімаю так звані тренди, які круто залітають. І, звичайно, я почала знімати про свою роботу. І майже всі відео стосовні моєї роботи в університеті круто залітають. Дівчина почала вести свій акаунт нещодавно, проте вже набрала декілька десятків тисяч підписників та завоювала симпатію чималої кількості прихильників. Серед них і студенти, і колеги. У мене є образ викладача, такий кліше, поганий викладач, який валить студентів, не любить людей. Ну, такі є, на жаль, викладачі. Я це якось висміюю. Перевдягався у безхатченки, ремонтував дорогу макаронами та вакцинував дніпрян горілкою з салом. Усе заради мільйонних переглядів. Дніпровський блогер Давид Ігнатов знімає пранки та мріє про славу і мільйон підписників на своєму акаунті в TikTok. Всегда было модно и круто снимать пранки. Даже если там 10 лет посмотреть, 10 лет назад посмотреть на телевидение, снимали розыгрыши, там по телевизору показывали. Это то же самое, только сейчас снимают и выкладывают в соцсети. Просто я сначала снимал в Инстаграм, на Ютуб, не создавал ТикТок, думал, ТикТок это такое. А это такая площадка, очень классная, чтобы развивать молодые таланты. За даними материнської компанії ByteDance, TikTok використовують понад 1 300 000 000 людей на місяць. За декілька років ця соцмережа стала вірусною та завоювала прихильників по всьому світові. Швидкість та простота – головні переваги цієї соцмережі, кажуть психологи. Середня тривалість відео – від 10 секунд до хвилини. Герої TikTok-відео – це звичайні люди. Тобто в кожного виникає думка, що я можу зробити щось таке ж саме, мати популярність, увагу, а потім навіть якийсь фінансовий прибуток. Ось. Стосовно TikTok-у ще, це типовий приклад кліпового мислення. Коли ми не хочемо дуже сильно уникати суть події, нам потрібна яскрава обкладинка, там швидке відео, гарна музика. На акаунт 18-річного Богдана у TikTok підписано понад 130 тисяч фоловерів. TikToker стверджує, тиражує лише добре, розумне та позитивне. TikTok – це хороше продвіження для артистів молодих, для починаючих відеоблогерів, пранкерів, тому що за TikTok більше узнають тебе людей.
То есть в ТикТоке можно продвигать свои песни, их больше услышат, чем их услышат просто в Инстаграме или в Ютубе. Поки одні витрачають години, переглядаючи відео, інші створюють контент, заробляючи чималі гроші, розповідає таргетолог Денис Ковтун. Бренди, магазини, компанії, виробники та навіть банки пропонують популярним тіктокерам гроші за рекламу їхнього продукту чи послуги у короткому відеоролику. А юні зірки тіктоку, акаунти яких налічують мільйони підписників, заробляють не менше відомих артистів. Некоторые бренды могут предложить тебе 10 тысяч гривен, некоторые могут предложить $500, некоторые могут предложить $1000. В зависимости от того, сколько у тебя подписчиков, сколько у тебя просмотров, какая у тебя аналитика и статистика. Нещодавно в Київському університеті культури з'явився перший у світі факультет тіктоку. Там студентів навчатимуть зйомці відео, а після закінчення навіть вручать диплом про вищу освіту. Тож, хто знає, можливо, за декілька років на ринку праці з'явиться ще одна професія – тіктокер, а трудовий стаж вимірюватиметься годинами знятих відео. Марія Требушенко, Володимир Туркулець та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше новин читати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим. Побачимось у наступному випуску новин.